пане Петре, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Велика подія відбулася з неоголошеним візитом. Прибув до України, до Києва очільник Пентагону 20 листопада. Вказав, що от щойно приїхав до Києва, от з такими словами, що сьогодні я тут, щоб передати важливе повідомлення. Сполучені Штати будуть підтримувати Україну в боротьбі за свободу проти агресії, ну і зараз і в майбутньому. Як думаєте, ось такий важливий візит, чи не може бути пов'язаний ось цією тривожною заявою пана Зеленського, що Росія зараз у ці хвилини готує проект про дестабілізацію ситуації в країні під назвою Майдан-3? Зокрема, на вашу думку, основний меседж цього візиту і що ви думаєте, на думку росіян, може бути під словом Майдан-3? Ну, Майдан-3 – це будь-яка дезорганізація суспільних процесів, котрі є в Україні. В частині, що стосується інформаційно-психологічних операцій, вони майстри в цьому. Ну і, на жаль, ми, українці, на мій погляд, маємо фундаментальну патологію, яка називається «наш розврат» на початку ХХ століття, коли ми 4 рази пробували створити свою державу. Саме внутрішня міжособиця не дозволила цього зробити. Ми самі себе виснажили, а потім одвічний противник узяв уже нас, даруйте за негарне слово, тепленькими. Візит такого посадовця, такого калібру, це, направду, дуже серйозний сигнал і Росії, але ще і сигнал усьому світовому співтовариству, що американці залишаються на стороні України. Нагадаю, що буквально на днях має відбутися і майданчик Рамштайн. Це, направду, дуже серйозна міжнародна організація, так би вже її назвав. Це ніщо інше, як антипутінська, а насправді антиросійська коаліція. І вона безпрецедентна у своїх масштабах. Нагадаю, що антигітлерівська коаліція, котра була утворена 1 січня 1942 року, туди на старті увійшло всього-навсього 26 країн. Направду, дуже влучний, дуже потрібний, дуже вчасний візит. Україна залишається в геополітичному полі тяжіння світового гегемона, і це, направду, дуже добре. Тим часом спостерігаємо, що відбувається на полі бою. От каже речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов, що росіяни через проблеми на лівому березі Херсонщини вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Як думаєте, чи дійсно час і варто сьогодні говорити про якісь певні проблеми росіян і проблеми ще з технікою, живою силою? Що це може бути? Проблема з технікою у них є давно. Все найкраще, що вони мали, вони втратили під час першої хвилі уторгнення у тому так званому окупаційному угрупованні, яке налічувало до 200 тисяч людей, на краще підготовлених. Там дійсно була найдобротніша техніка. Але от у частині, що стосується особового складу, я би не піднімав емоційну планку позитивного очікування, що, мовляв, вони завтра закінчаться людські ресурси. Не закінчаться. Вони офіційно декларують від 1,5 до 3 мільйонів людей, які можуть мобілізовувати, це їхній мобілізаційний ресурс. Плюс нагадаю, що Російська Федерація завжди мала таку компоненту, яка називається призов. Тобто люди, котрі володіють базовими навичками, володіння автомата Калашникова, застосування РПГ-7, він у них найпоширеніший гранатомет, застосування звичайних ручних гранат, такі як РГД, РГН і тому подібне, то тут не маю я персонально оптимізму. Запас міцності у них ще доволі великий. За принципом заміщення 20-25 тисяч на місяць вони це завдання виконують. Ну і напрямок, так, про який закликали мовчати, тримати таку інформаційну тишу, але вже бачимо, що в нас також починають про це говорити офіційні джерела. Пані Гуменюк Наталія каже, що Сили оборони посунули дійсно окупантів на 3-8 кілометрів від Дніпра на лівобережжі Херсонщини, тому, каже, мінометні розрахунки вже не досягають правого берега. І також каже, що формувань ударних груп у ворога наразі не спостерігається. На вашу думку, що відбувається там? Я так розумію, що вже трішечки можна про це говорити. З того, що можна. Ось дуже трішечки. От ми, нам вдалося утримати тишу навколо цього явища, вистачило нам усім розуму його не аналізувати, то маємо певні успіхи. От давайте й не будемо далі це аналізувати. Ну навіщо? Ну просять нас нескінченно. Люди мовчать. Ми все рівно навіть з цією обумовленістю трішечки намагаємося щось сказати. Є подвижки на цьому плацдармі, і хай вони відбуваються в тому режимі, в якому відбуваються. Методика необговорювання цієї теми себе абсолютно випродала. Нехай вона залишається дієвою. До речі, пам'ятаємо, що про це вперше сказав Андрій Єрмак, коли був з візитом в Штатах. Імовірно, щоб якось підбадьорити наших колег, так, партнерів, так розумію, з цією метою була ця інформація дана вперше.
в тому числі підбадьорити партнерів, підбадьорити суспільство, що маємо розуміти в стратегічному сенсі на весь великий південний плацдарм, а він великий, дивимося на карту знизу вгору, бо саме так читається карта, і зліва направо. Зліва маємо лівий берег Херсонщини, справа маємо пророблений плацдарм у лінії Суровікінов. Уявляємо себе в голові, отже завдання перерубати сухопутний коридор до Криму по правій лінії окреслені і доторкнутися до Перекопського перешийку по лівій лінії окреслення. І оце і є великий плацдарм, який може бути обвалений. Коли, за яких обставин це станеться, сказати не можу. Противник також прекрасно це все усвідомлює і буде кидати на утримання плацдарму максимально ресурсів, котрі має. Про їхній великий людський потенціал ми вже проговорили. Все, тоді чекаємо офіційних інформацій, так, і від Генштабу, зокрема, також. Щодо Авдіївки, тут спостерігаємо, ми дивимося щодня з тим, що відбувається. Окупанти продовжують тиснути на Авдіївку, про це щодня повідомляє Генштаб. І пишуть, зокрема, зараз аналітики і судове вчення війни, що ворогу вдається просунутися в районах промислової зони Авдіївського коксохімічного заводу і залізниці. Але в нас спростовують керівники підрозділів, які боронять Авдіївку, кажуть, що це все неправда, територія повністю під контролем сили оборони. Британська розвідка от каже, що цей промисловий об'єкт надає Україні локальну оборонну перевагу. І російські сили, напевно, зазнають там дійсно значних втрат і будуть зазнавати, якщо будуть іти. Але ж тут, мабуть, питання не лише в людському ресурсі, якому Росії не шкода. Не дарма ж стільки тижнів росіяни про це говорять, але, на щастя, не можуть захопити цей об'єкт. Направду, Авдіївка дуже сильно укріплена, тому що укріплюється з 2014 року. Сам коксохімічний завод, це сама по собі є дуже серйозна перепона. Там велетенська мережа найрізноманітніших бетонованих укріплень. Там, направду, будівель, то ще розумніше. Там, направду, дуже добре тримати оборону. Неодноразово ми вже говорили, що Авдіївка – політичне явище. І вже так дуже серйозно політичне. Чому? Путіну треба перепризначатися на посаду президента наступної весни. Йому потрібні хоч якісь браворні реляції про успіх і про перемогу. В його розумінні вихід на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини якраз і буде тією для них великою перемогою. Їхня пропаганда дуже легко все розверне і скаже, що удар по Києву дав по Херсону, по Миколаєву і так далі. Ніщо інше, як відволікаючий маневр. Ми своє взяли, ми рідний Донбас повернули собі додому, ми готові зупиняти спеціальну воєнну операцію. Отак, на мій погляд, вони мислять. Саме тому так діють під Авдіївкою, під Мар'їнкою, на Бахмутському напрямі. Це все одна велетенська дуга. Тому що саме ці населені пункти якраз і є воротами до всієї Донеччини і реалізації цього стратегічного задуму. Разом з тим, отут є дуже важлива деталь, не треба боятися тактичних успіхів противника. Украй важливо виграти війну. Історія знає безліч випадків, коли битви були мега успішними. Скажімо, свого часу Наполеон виграв Бородінську битву, взяв Москву, спалив Москву. Неймовірно величезний успіх, але тим не менше у підсумку війну програв. Наш гетьман Іван Виговський в 1658 році завдав дуже дошкульної поразки московитам під Конотопом. Їхній цар Олексій навіть організовував хресну ходу у Москві, бо вони ще пам'ятали війська Сагайдачного там у себе під стінами, щоб, не дай Боже, козаки далі не рушилися. Але там ту російсько-українську війну ми програли, попри те, що виграли битву. І таких я прикладів можу привести неймовірно багато. Тож розуміємо, що може таки бути, що у противника є тактичний успіх. Не катастрофа, не треба на цьому акцентувати, як на чомусь неймовірно провальному, страшному і такому, що не може бути прийнятним. Наша стратегічна мета – виграти цю війну. А направду, як казав Гельмут фон Мольтке старший, один з авторів Другого рейху, розгромити війська противника, території повернуться самі. Це дослівна цитата. Ще одне сьогодні місце, навколо якого якісь певні такі свої ілюзії створюють росіяни. Ну, по-перше, знаємо, що геолокаційні кадри, які опубліковані 19 листопада, вказують на те, що українські сили атакували і спочатку просунулись на південь від населеного пункту Шуми, що 23 кілометри на південь Бахмута і 9 кілометрів на північний захід від Горлівки. Далі бачимо, що Міноборони РФ стверджують, що українські сили нібито безуспішно атакували поблизу Шумів, а російські блогери повідомляють, що ні,
нібито їхні підрозділи російського одного з батальйонів начебто витісняють українські сили. Ось цей терикон біля Горлівки, який зараз почав дуже сильно бути таким явним в російських ЗМІ, що це таке? Чому зараз навколо нього стільки уваги? Що там, на вашу думку, відбувається? Ми все робимо правильно. І знову ж таки, найголовніше розуміння ситуації. За кілька годин одні ті самі позиції можуть переходити і переходять з рук в руки, з рук в руки, з рук в руки. Інколи медійний простір не встигає зрозуміти, а що ж відбувається насправді, хто коло кого звідки посунув, де та чи інша точка у кого перебуває під контролем, а за кілька годин знову усе змінюється. Тут треба буде бути дуже стриманим і довіряти виключно нашому генеральному штабу. Коли вони до нас будуть доводити конкретні аспекти по конкретній точці, по конкретній геолокації, тільки тоді ми вдаємося до аналізу, тільки тоді ми приймаємо констатуючу фактуру. А все решта – ніщо інше, як гадання на кавовій гущі. Підкреслю вдруге – стратегічна мета – оперативне оточення Бахмуту. Чи це можливо? Можливо. Чи все рухається дуже повільно? Дуже повільно. Чи важко? Важко. Ну а хто казав, що війна – легка справа? Зараз Росія розглядає можливість повернення на озброєння висотного розвідувального літака М-55 «Геофізика», створеного ще в 1988 році, каже розвідка Міноборони Великобританії. Ну, що це таке? Що це може, як це може допомогти, зокрема, Росії на полі бою? Я так розумію, що сьогодні вони використовують усі засоби, які мають, які, можливо, десь навіть там залишались. Треба ув'язувати цей літак із тим цікавим прогресом, бо це насправді у них прогрес, котрий склався, і треба дуже чесно це казати, в частині, що стосується застосування керованих авіаційних бомб. Радянська імперія виготовила десятки тисяч бомб найрізноманітніших калібрів, найрізноманітніших способів застосування з касетними, вже є підтвердження, що була застосована разова бомба касетного РБК укладу, яка називається РБК-500, доволі серйозна річ, бо може мати у своїй комплектації поза 500 таких суб-елементів, кожен який важить більше, ніж пів кілограма. Це дуже, дуже серйозна і нещадна зброя, але це все треба правильно прицілювати, щоб літак розумів, куди, пілот, котрий є у літаку, щоб він розумів, куди цю бомбу має скеровувати. От і розконсервовують, і піднімають абсолютно усе, що мають на складах, для того, щоб піднімати точність завдання уражень. Але з іншого боку, сам факт, що такі от давні літаки вони знімають з консервації, модернізують як можуть і кидають в бій, це означає, що в стратегічному сенсі нічого нового, повноцінно, конкурентно придатного, в першу чергу, скажімо, з американськими чи іншими світовими аналогами, вони будувати не можуть. Але є і зворотня частина цієї медалі. Противник не збирається здаватися. От що маємо розуміти. Ми на найвищій точці ставок, котрі підняті. Далі, окрім як зброї масового ураження, вони нічим нас уже подобувати не можуть і не зможуть. Ну і також, якщо говорити про поле бою, є заява речника командування сухопутних військ ЗСУ, каже, що Збройні сили України будуть намагатися взимку перебити логістичні шляхи російської армії. Але от на словах ніби звісно так звучить просто, але що на ділі і зима, чи не буде це дійсно перешкодою для нас також? Ну, зима внесе корективи у ведення бойових дій, це очевидно, ми це добре розуміємо, тому що найімовірніше ґрунт буде мокрим, попередню зиму він саме таким був, і це, направду, на початку цієї війни нам це зіграло на руку, особливо у лютому, вони не могли розвернутися у бойові порядки, техніка рухалася великими колонами дорогами, і нам було дуже зручно їх нищити. Нагадаю, що техніка важка, російська техніка танки – це 36-43 тонни, БМП, БТР і, скажімо, МТЛБ – це 10-12 тонн, а натівські зразки – то ще важче. Той самий М2 Бредді стартує у своїй вазі від 20 тонн, перепрошую, і може підніматися аж до 25-27, в залежності від комплектації. Танки від 57 тонн до 75 тонн, так важить челенджер. Тобто це дійсно все так, певне стихання руху уперед буде, але є кілька деталей, які будуть відрізняти нас і відрізняють від минулої зими. Перше, з'явилася велика кількість легкої броньованої техніки. Скажімо, такі бронеавтомобілі, як «Сенатор», французький «ВАП», турецький «Кіпрі»,
МРАП, МАКС-ПРО і тому подібне, які важать у межах 4-5 тонн, не більше, мають колісну формулу 4х4, тобто всі колеса є високопровідними, рухаються від двигуна, і мають легке озброєння від великокаліберних кулеметів, скажімо, М2 Браунінг чи МК-19, дуже потужний і якісний гранатомет. Ото у цій частині все ж таки рухливість буде набагато кращою, ніж минулого року. Плюс південний схід нашої держави, велетенська мережа доріг з твердим покриттям, невеликими групами бронетехніки, твердими дорогами ми таки зможемо рухатися. Тому певні нюанси є. Чому зможемо? Бо найбільший ворог колон – це артилерія. А в частині винищення артилерії ми сягнули феноменальних показників, починаючи із травня місяця по вересень включно. Більше ніж 3600 гармат, якщо поділити на 72, це так складається артилерійська бригада, то практично 50 бригад. Буде така різниця. І найголовніше, з травня місяці філософія застосування дронів камікадзе кардинально змінилася. Кардинально. Якщо до цього часу практично 100% артилерії нищили контрбатарейні дуелі, тобто гармата на гармату, то з травня місяця 50% артилерії знищується з допомогою дронів камікадзе. Не буде зима такою точною копією минулого року, будуть певні нюанси, ми щойно про них проговорили. Ну, до речі, так, поки все дійсно в очікуванні, от коли ж росіяни будуть випускати, застосовувати ті ракети, які вони назбирали, була інформація, що їх більше, ніж 800 від оперативного командування Південь. Ви зараз розумієте оцю таку паузу? Вони чекають більших морозів, чи, можливо, їм треба ще більше накопичити? Тому що от українці дійсно готуються, такі сьогодні всі завмерли і думають, ну що, ну коли ми готові? Що там росіян відбувається? Чи є якесь розуміння? Будуть. Бо й абсолютно розуміння є, будуть завдавати ракетних ударів, немає в цьому ні найменшого сумніву. Але що вони зараз роблять? Особлива активізація, максимальна точка пік вересень місяць, шахеди 131-136, поза 500 одиниць, жовтень трошки менше, листопад також, думаю, буде дуже багатим на них. Вони вивчають всю нашу протиповітряну оборону саме з допомогою цих дронів. Чому? Дрони набагато дешевші, ніж ракета. Дрон коштує у межах 20 тисяч доларів, а, скажімо, та сама ракета Х-101, їхня найдорожча, коштує 16 мільйонів доларів. 3М14 калібр коштує 6 мільйонів доларів. Кинджал коштує до 10 мільйонів доларів. Ну, навіщо витрачати ці ракети, які і так складають у доволі складному режимі, ще не промацався повністю всю нашу систему протиповітряної оборони. Шахеди дуже маневрна машина, спроможна обходити ті зони, де щільність нашої оборони є меншою. Вони зараз апробовують методику, котру я називаю ліс, хащі, річка. Що це таке? В лісі, в чагарниках і над річками, ну, дуже важко нашим мобільним групам за ними полювати. От вони промацують ці всі маршрути, вивчають, математично це все обчисляють, складають алгоритми, і рано чи пізно пуск буде. На мій погляд, він станеться тоді, коли направду зіпсується по-справжньому погода. В їхньому розумінні їм не просто треба нам задати воєнного ураження, треба нас всіх, українців, заставляти страждати. І от удари по об'єктах енергетичної інфраструктури вони вважають і будуть тим елементом страждання. Чи накопичують? Накопичують. Мають потенціал, за моїм власним підрахунком, в межах 100-120 ракет на місяць. Ну, вже добрих так місяців 3-4 вони це накопичують. І ще раз накопичують. Будуть удари, не розслабляємося. Ну, і було дослідження німецького товариства зовнішньої політики. Вони написали, що якщо війну в Україні буде заморожено, то Росії вистачить років 6, щоб підготувати свої війська до прямого конфлікту з НАТО. І вважають, що напад може бути на одну з країн Балтії. Ви погоджуєтесь з цим твердженням? 6 років і Росія знову готова? Погоджуюся. Ну, а чому ж ні? А чому вона має бути не готова? Давайте підемо від протилежного. Дійсно, в стратегічному сенсі вони якісної зброї будувати не зможуть. От не зможуть. Якісної, по-справжньої. Умовно, по танковій лінійці тільки Т-90. Зможуть. Далі, по авіаційній лінійці Су-30, Су-35 зможуть, не більше. К-52 зможуть. Стратегічні ракетоносці не зможуть. Це вже неможливо. МіГ-31К, котрий є носієм того сумного кинджала, теж не зможуть. Але в них не така логіка, вони не на якість роблять ставку, а на кількість. І допоки в них є тверда валюта в доларі, допоки є,
Допоки вони будуть мати можливість будувати кошти. Тобто я не подіваю риторику, яку буде країна НАТО, бо мені в філософському сенсі розуміння їхнього державотворення Україну треба повернути назад. Без України наддержава, як вони собі її уявляють, немислима. Тому якщо відбудеться якась заморозка, вони підуть думати і накопичувати потенціал, щоб через якийсь час, 6, 8, 10, 15 років, почати нову російсько-українську війну. Тому, якщо такий момент і відбудеться, за той час нам критично необхідно вступити повноцінно в НАТО. Пане Петре, дякую вам за, як завжди, цікавий, чіткий аналіз того, що відбувається на полі бою в Україні і світі. Петро Чарний, військовий аналітик і полковник Збройних сил України. Дякую вам, бережіть себе.